Гутірки, ярмарок, польова кухня та виступи музикантів. Фестиваль не з коренної нації «Холодний Яр» цими вихідними зібрав тисячі гостей. На сьогодні як тематика гутіркової, так і тематика взагалі фестивалю присвячена учасникам бойових дій, ветеранам, їх реабілітації, пошуку соціальних проєктів, житлових проєктів, адаптації до життя в мирних умовах і, відповідно, робота з сім'ями. Серед спікерів – Євген Тузов, Володимир В'ятрович, Юрій Бутусов. Представити своє видання приїхав і краєзнавець Євген. Розповідає, книга «30 війн із заклятим сусідом» – це частина його спільного проєкту з інформаційним агентством Міноборони України. Я тут анонсую це видання, яке розповідає про історію українсько-російського протистояння, яке триває вже понад 1000 років, починаючи зі східних походів Святослава Хороброго і закінчуючи нинішньою російсько-українською війною. Тобто практично кожне століття українці воювали з своїм північно-східним сусідом. На фестивалі діяли різні майстер-класи та виставки. Про біль війни нагадують відстріляні снаряди та військова техніка, яку представили на одній з локацій. Для меломанів підготували музичну програму. Враховуючи те, що все-таки досі продовжується війна, то сцена цього року на фестивалі акустична, тобто щоб не було, скажімо так, зайвого звуку, але ті гурти, це і Чумацький шлях, це і Гармата, це і Ромакс, вчора дуже потужно відкрило фестиваль оркестр 93-ї бригади. Фестиваль проводять із 2015 року. Через повномасштабне вторгнення минулоріч він не відбувся. Цього ж року вирішили відновити захід. Пам'ять про Юрія Руфа і Павла Собка, загиблих у боях за Україну співорганізаторів. На локаціях також збирають кошти на помсту. Ми купимо FPV-дрони, це дрони камікадзе, це зброя майбутнього, яку ми зараз активно використовуємо на полі бою. Ну, вона допоможе нам нищити і техніку, і живу силу наших воїнів. Таке підсилення отримають три бригади – 118-та, 56-та та Карпатська Січ. Аліна Бережна, Іван Дуда, телеканал «Вікка».